Знаєш, буває дуже складно людей, от знайомишся, спілкуєшся з людьми, інший світогляд. І дуже важко буває його сприйняти. І так дуже хочеться зразу людини змінити її прямо світогляд, а не зрозуміти. Ну, але тим не менше треба бути толерантним. Про що ми з тобою саме сьогодні поговоримо. Угу. Отже, вітаємо всіх вас, шановні глядачі, на програмі «Є проблеми». І з вами ведучий, я Артем Щербанюк. І я Олег Алєксєєв. Також нагадуємо, що програма «Є проблема» – це програма, в розрізі якої ми розглядаємо різні проблеми. При цьому намагаємось поглянути на них через духовну призму, незалежно від того, якої ми національної належності, які маємо релігійні чи політичні уподобання. Ілюстрацією нашої сьогоднішньої теми є ось така новина. Вона, можливо, трошки застаріла, але вона так гарно ілюструє. У нас же була така велика подія Євро-2012 в Україні, а ось одна людина, така шановна, її прокоментувала, але зробила таку хорошу заяву. Митрополит Володимир закликав українців до толерантності під час Євро-2012. Ну, я сподіваюся, він не мав на увазі, що тільки під час Євро-2012 і після того. Отже, ця подія, він сказав, яка розкриває загальний рівень культури суспільства. І він сподівається, що у гостей України залишаться гарні спогади від її відвідування. І головним фактором приємних вражень повинна стати атмосфера доброзичливості і взаємоповаги. Напевно, це одним словом можна передати толерантність. Ну, взагалі, толерантність сьогодні дуже популярне слово, особливо враховуючи навіть те, що є введений предмет в школах, який теж викладає толерантність. Але разом з тим, я думаю, сьогодні нам, разом з нашими глядачами, буде цікаво зрозуміти і спробувати з'ясувати, то що ж таке толерантність, яке вона має значення для сучасної людини і більше того, чи є її якісь межі. І сьогодні у нас буде людина в гостях, яка має, ну, допоможе нам розібратися в цьому питанні. Чому? Тому що ця людина має багаторічний досвід пасторської роботи, а також багаторічний досвід адміністративного керівника церкви адвентистів сьомого дня в Україні. І він був учасником різноманітних міжконфесійних і міжрелігійних діалогів. І наразі він людина з досвідом. Так, людина з досвідом. Він є виконавчим секретарем Євроазійського дивізіону адвентистів церкви адвентистів сьомого дня. Дуже запрошую. Ну що ж, ми запрошуємо Крупського Володимира Аркадійовича. Вітаємо вас. Вітаємо. Присідайте, раді вас бачити. Вітаю. Володимир Аркадійович, відразу ж перше запитання, як кажуть, напряму. От ми щойно говорили з Артемом про толерантність. І таке запитання, що на вашу думку таке толерантність і взагалі що це означає? Ну і так сказати, ще я додам до цього, от новина була. В контексті новини. Хороша заява. І що малиться на увазі? Ну, звичайно, коли ми говоримо про прояву терпимості, терпіння, врахування інших поглядів, які мають люди до чогось. І враховувати їх інтереси, враховувати їх життєві якісь цінності, які вони сповідують, воно, звичайно, є позитивним. Воно є позитивним з позиції того, що останнім часом люди дуже нетерпимі стоять до всього. І, звичайно, я позитивно сприймаю цю заяву, коли люди запрошують проявляти терпимість до іншої культури, можливо, до іншої якогось, до іншої поведінки, типу поведінки іншої. Це все, що ми повинні враховувати навіть тоді, коли ми говоримо в сімейному житті, різні темпераменти людей. Воно теж повинно на чомусь, це спілкування і цей діалог життєвий, він на чомусь повинен базуватися. Звичайно, повинно проявлятися те, що ми називаємо по-біблійному більше не терпимість, а терпіння. Це, от, до речі, до цього. Я подивився в інтернеті, толерантність походить від латинського слова «толеранція». Терпіння. Сьогодні з цим, от в загальному, нас зараз цікавить це поняття от в загальному, толерантність. Наскільки толерантність сьогодні в сенсі терпіння можна її спостерігати в широкому розумінні слова? Наскільки вона є в наявності в людей? Мені здається, вона якраз появилася, і толерантність вона появилася. Так, мені здається, я викажу свою думку. І кожен десь роздумує над цим. Мені здається, що вона все-таки появилася не з позитиву. Толерантність появилася не з позитиву.
На мій погляд, тоді, коли почали втрачатися серйозні базові, фундаментальні такі цінності в людському житті, в суспільстві, як любов, як повага до старшого, повага до Бога. Взамін цього в нас зараз прийшло трошки інше. Ну, наприклад, яким залишається поведінка того ж самого християнського суспільства до гріха? Мені здається, толерантність появилася на підвалинах не просто терпимого відношення до іншої культури, вона появилася на підвалинах вседозволеності останнього часу, коли люди почали робити різні речі, а суспільство просто закликати може, ну давайте терпеливо відноситись до цього. Тобто, ви маєте на увазі, що під цими словами, під цими гаслами дуже часто можна виправдовувати якісь свої, ну скажімо, неправильну поведінку чи дії? Ну добре, чому тоді, якщо це не так, чому тоді так багато дискусій навкруги, хоча б, наприклад, гей-парад на столиці нашій, в Україні, в Києві? Так. Мені здається, воно теж один голос звучить за те, щоб якимось чином захистити це. Розумієте, воно все, що ми зараз говоримо, воно має трошки перевернуту картинку в нашому суспільстві, тому що десь втрачені основні цінності, які запропоновані були від самого початку Богом. От у мене таке враження, що одну секундочку тільки добавлю до того, що ми говоримо. Наприклад, як відносилися в нашій країні, в нашій культурі, як відносилися до подружньої зради 30 років назад? Негативно. Нетолерантно. Нетолерантно відносилися. По сьогоднішній формулюванню, нетолерантно. А тепер? Толерантно. Ми зараз узаконюємо речі, які раніше були недопустимі в суспільстві. З моральної точки зору. Абсолютно. І, звичайно, коли люди закликають до терпимого відношення один до одного, я розумію, що це перший, дуже важливий і гарний крок, який ми повинні мати, повинні підтримувати. Терпимо відноситись тоді, коли ми говоримо, ми не будемо вибухати, ми не будемо зразу якісь радикальні міри приймати, ми повинні зрозуміти людину. Але в питаннях, які ми називаємо питаннями моралі, це те, що Богом не змінне від віку. Ми не можемо переходити на рівень, ну давайте будемо терпеливо відноситись. Я знаю, в одних сім'ях дуже спокійно відносяться до громадянського шлюбу. Угу. В інших сім'ях батьки можуть сказати, синок, ти не приведеш просто дівчини, що вона стала твоєю дружиною, без того, що було зроблено те, що є законним. Ми хочемо це зробити якнайкраще. Тут теж ми зараз говоримо про те, що ну, батьки повинні бути толерантними. Про це я хотів сказати, що от ми якраз говоримо зараз про толерантність і новини, і от те, що ви говорите. І в принципі, от що ж таке толерантність? Що таке справжня толерантність? В чому вона виражається? І до якої межі вона доходить? І в практичному житті критерій правильності толерантності, коли вона під цим словом уже приховується негатив, вседозволеність, розмиття абсолютне. Ну, якраз проблема, велика проблема нашого суспільства, що у нас не існує, на жаль, не існує тієї межі, вони розмиті ці межі. І люди не можуть зрозуміти, а де ще правильно, а де вже неправильно. Угу. І тоді, коли не можемо зрозуміти це, в нас в заміну до цього приходить інше розуміння. Ну, давайте просто терпеливо змиритись з цим. Але я хотів би, щоб це слово толерантність або відтінок такого було знайдено у Божому Слові. Угу. І ви не знайдете цього. Там є терпіння, там є довготерпіння. Але довготерпіння чи терпіння, воно враховує базову цінність в цьому процесі – це любов. Я люблю людину, я люблю людину. І коли я люблю людину, я не дозволю, щоб вона вживала недобре, щоб вона робила недобре. Тому що я люблю цю людину, я хочу застерегти її для щасливого життя. Я хочу, щоб сьогодні нетерпеливо відносились до того, що як ведуть себе підлітки, як ведуть себе дівчатка, як хлопці ведуть. В ранньому віці ми говоримо, що вже пізнається зовсім інше життя, так, ніж взагалі це повинно бути природньо. Дуже швидко пізнається.
Але в цьому випадку в нас появляється якраз толерантність. Так, треба толерантно ставити. Толерантно ставитися. Так, це її вибір. Це її вибір. Від того, що завтра ця людина буде страждати, а сьогодні не так багато потрібно, щоб сказати ні, ми не можемо цього допустити, ти не можеш цього зробити. Спілкуючись з моїми однокласниками, з якими я нещодавно зустрічався, я помітив те ж саме, вони про те ж саме говорять. Люди цього світу, вони про те ж саме говорять. Втрачені основні цінності, на яких будувалася дружба, на яких будувалися відносини. А появилося щось таке, що ми повинні просто терпеливо до всього ставитися і відноситися. Інакше кажучи, коли є такий принцип, цінуємо, коли втрачаємо, так? І як наслідок, можливо, так як ви кажете, втрачених моральних цінностей, можливо, це добре, що людство намагається, чи сучасна культура намагається якісь ці все-таки зберегти хоча б оце терпіння. Наприклад, я апелюю до того, що ви як представник протестантської церкви, так, скажімо, ви теж в певні часи апелювали до толерантності або терпимості з боку, скажімо, чи влади чи інших, традиційних інших церков. Тобто, ну, я думаю, що воно і для вас теж толерантність потрібна була по відношенню до церкви, скажімо. Бачите, це правда. Але ніколи я не апелював по відношенню до того, що терпеливо відноситься до моєї безглуздої поведінки. Тобто між цими поняттями є різниця? Звичайно, тому що держава, коли вона будує свою конституцію, коли вона закладає якісь правові основи, вона закладає права її громадян. І коли ми про щось говорили, то ми говорили про логічні речі. Ми говорили, чи мають право люди зібратися, щоб прославити Бога? Так, вони, як вони це уявляють. Вони шкодять суспільству, вони щось погане роблять, вони погано впливають чи що. Ні. Ну тоді була відповідь, ви не маєте права. Був такий час. Ви не маєте права. Я думаю, що в цих питаннях, звичайно, люди проявляли, деякі люди проявляли терпіння до нас, коли вони не помічали нас, що ми збираємося. Рік чи два збираємося. Вони проявляли толерантність і розуміли, що сьогодні не може бути вирішене питання на рівні, там, наприклад, обласної адміністрації. І місцеві люди, вони просто закривали очі. Да, вони проявляли терпіння, терпеливість. І толерантність. До того, що, да, толерантність проявляли. В цьому сенсі я говорю, що воно не являється абсолютно якимось негативним словом, але воно набуває все більше відтінку в негативному стані, тому що ці люди, які збиралися на ті ж самі зібрання, не маючи реєстрації в свій час, як ми говоримо, вони нічого не робили погано для суспільства. Вони не розбещували дітей, вони не розбещували молоді, вони не спивалися. Вони збиралися, щоб прославити Бога. Це право, їхнє право, яке Конституція гарантувала, для них право на свободу віри і сповідання. Були обмеження, звичайно. Я все-таки розглядав ці моменти, коли до нас терпеливо ставляться, або ми терпеливо ставимося, все-таки розглядати все, мабуть, що потрібно в контексті якихось моральних цінностей, які ми маємо. От мені якраз цікаво, суспільство, ми говоримо зараз загалом, але нам так тепер перейти, якби більше треба до релігійного, але така у мене думка виникла, що сьогодні під терміном толерантність приховується часто повна дезорієнтація, деморалізація суспільства, і цим терміном закривають. Ніби не знаємо взагалі, що робити. Втратили орієнтири, втратили, тому що втратили мораль. І тоді у мене от питання в зв'язку з цим. Толерантність в релігійному сенсі. В релігійному сенсі. Ну, тому що є в національному, в інших. От в релігійному сенсі. Як вона має виявлятися? Ви протестант, християнин. У вас є діалог з представниками інших конфесій, і може бути діалог з представниками інших релігій. В чому виявляється толерантність? В чому виявляється толерантність? Знову ж таки, мені хочеться повернутися до базової цінності. Любов до людини, вона має на увазі, що я поважаю цю людину. Я поважаю вибір, який вона робить. Це не означає, що я буду дивитися, як він робить погано, я буду мовчати. Ні, це не означає це. Але це означає, що я поважаю і в свій час, і так ми робили, і так ми вчили наших одновірців. У нас немає прихожан, таке слово розхоже. Так ми навчали наших одновірців, що ми повинні терпеливо відноситись до людей, які мають інші погляди,
до тих самих комуністів, які мали атеїстичні погляди. Тому що це їх вибор, який вони зробили. Ти можеш позитивно повпливати? Повпливай як християнин. Не з позиції того, що ти розкажеш про суди, які людина отримує найближчим часом. А коли ти розкажеш про любов того, хто помер і за нього, за атеїста, і за мене. І в такому випадку в мене зовсім інше відношення до цієї людини. Я люблю цю людину. Да, я поважаю її вибір, яка вона робить. Я не згоджуюся з тими цінностями, які не є моральними, які є шкідливими для майбутнього людини. Тому що це не тільки, ви знаєте, що атеїст, а можливо, я трошки по-іншому скажу, люди, які мали комуністичну ідеологію, вони не навчали людей поганому. Ми просто говоримо, що ці люди, вони не мали в собі тієї сили, яку християнство гарантує. Через те ми говоримо, не тільки комуністична ідея, люба інша ідея, позитивна, сама добра, вона не має під собою сили зробити людину дійсно щасливою в кінці кінців. Тому що настає час, коли вона не може більше задовільняти не потреби людини в духовному пошуку, вона не може змінити щось для людини настільки, щоб це стало позитивним в її майбутньому житті. І в такому випадку, звичайно, ми говоримо, що потрібно дещо бачити наперед трохи і вирішувати ці питання. І в такому випадку, ми, відносячись терпеливо до іншої людини, ми можемо мати співбесіди, і це ми мали. І ми називаємо, інколи ми говоримо, віротерпимість. Віротерпимість, вона має на уяві терпіння заради нашої віри. Інколи вона має відтінок того, що ми терпимо і інших, які, можливо, по-іншому щось розуміють. І якщо це дійсно базується на любові, яку Христос дає в нашому серці, ми ніколи не будемо проклинати цих людей, ми ніколи не будемо шкодити цим людям, ми ніколи не будемо робити чогось поганого, але ми будемо завжди визначеними в питаннях, що стосуються моралі. Ви вже декілька разів згадували про певні втрачені моральні цінності, через відсутність яких нібито толерантність і набуває десь такого негативного значення. Про які саме моральні цінності ви говорите, де їх знайти і яка основа у цих цінностей ваших, до яких ви звертаєтесь? Звичайно, ми і православні християни, і протестанти, звичайно, протестанти більше, але теж в певній мірі не завжди адекватно, не завжди однозначно. Ми відносимо до тих засад моральності, які були представлені людству, це біблійне відкриття. Відкриття Бога через Святе Письмо. І це не спроба людьми знайти Бога. Біблія чи книги Старого Нового Заповіту – це не спроба людьми знайти Бога. Це відкриття Бога про самого себе. Це дуже серйозно відрізняє цю книгу від інших книг, які говорять про мораль. Дуже серйозно відрізняє. І це означає, що Бог дав те відкриття для людини, яке є ознакою досконалості. Це наш взірець. Це дзеркало, як хочете називайте його. Воно в законі виражено, але виражено в багатьох тих же самих приповістях, які ми можемо знайти. Тому що Біблію писали святі Божі люди, які були рухомі Духом Святим. Але є така думка, що сьогодні релігійні люди якраз виявляють на основі дуже часто, там люди кажуть, своїх релігійних поглядів, навіть біблійних, якраз не виявляють цієї толерантності, поваги до інших думок і інших поглядів. Особливо це виявляється можна зрозуміти, інша релігія. Але коли це йде про єдину християнська церква, представники просто різних конфесій. Так, в історії християнства деякі, скажімо, конфесії зовсім нетолерантно відносилися до інших, скажімо. Бачите, основою завжди повинні бути слова Ісуса. А Він говорить, ви благословляйте тих, хто вас проклинає. От шукайте, в цих виразах толерантність. Угу. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Любіть ваших ворогів. Звичайно, коли ми говоримо про якийсь штамп віри або якусь конфесійну належність, що більше всього десь людей пересікає, і де відбуваються ці неприємні інциденти. Але якщо подивитися з позиції
Христа всередині людини, тому що християнство – це не спроба себе підкорити якимось моральним принципам. Християнство – це зовсім інше. Я розумію, що для багатьох людей це залишається, можливо, раз в місяць чи раз в неділю відвідати богослужіння, чи то в православній, чи католицькій, греко-католицькій церкві, поставити свічку, чи ще щось зробити, причаститися. В протестантських церквах воно також по-іншому. Ви знаєте, воно все вирівнюється в тому, коли ми говоримо про дійсне християнство, що воно означає. Християнство – це стан моєї душі. Християнство – це не те, що я маю якісь правила, вони кращі сьогодні, чи вони гірші сьогодні. Я говорю, ми маємо біблійне відкриття, відкриття Бога, але сила Євангелія, сила Бога, який відкритий в Євангелії, вона в тому, що Бог, входячи в життя людини, він її змінює, коли людина не може робити вже так, як вона робила раніше. Це не то, що заборона є на те, щоб красти. Заповідь написана – не кради, не чини перелюб. Не тому, що заборона існує. Ви знаєте, заборонений плід, він завжди смачніший, солодший. А це стан, коли тобі не хочеться цього робити. Люди не розуміють цього, як це не хочеться. Я не розумів раніше, коли мій тато говорив, я йому протягував цукерок і говорив, тато, візьми це тобі. Він каже, ні, синок, я не хочу. Я думав, він обманює мене. Поки в мене не появилися свої діти, і коли я десь мандрую, чи щось мав якісь можливості, чи мене пригостили, коли мені хочеться положити в кишеню. Чи то для дружини, чи то для дітей. І мені не хотілося їх з'їсти. Мене не кортіло рукою потягнутися і взяти, але мені так хочеться, але я ж одружений, я ж мушу щось принести. Тато. Да, а через те, що там всередині зовсім інші почуття, і ти від цієї думки, що ти можеш комусь зробити добре, в тебе появляється тепло в серці. Вибачте, це зовсім інше. Як можна проклинати одновірців? Як можна ненавидіти людей? Як можна перевертати їх столи, тому що вони до іншої віри належать? Як це можна робити? Як можна палити будинки? Як можна настроювати людей на те, що ці погані люди? Та от якраз про це йде мова. У мене, до речі, я обичаюся, така тема. Але, думаю, ми її ще зробимо окрему передачу. От єдність в християнській церкві, яка сьогодні про екумінізм. Я думаю, добре, ми зробимо її окремо. А сьогодні от якраз про це йде мова, що з одної сторони є нетерпимість, як кажуть, відсутність толерантності, а з іншої сторони, якраз багато постійно говорять про те, що потрібна ця толерантність. Її не вистачає, давайте її більше. І ніби практично не вистачає її... любові. Ось, то що ж не вистачає? Не вистачає любові. Я не вірю в ці байки, які говорять, нам потрібно проявляти більше. Ніколи ви не проявите більше, чим ви маєте. А маєте ви тільки стільки, скільки вам може дати Бог. А Бог дає стільки, наскільки ми впускаємо Його в наше життя. Впускаючи Бога в наше життя, ми впускаємо любов. І в мене приходить стан, коли я не можу тебе ненавидіти. Не можу. Християнство – це не те, що я сьогодні вихований достатньо гарно, я говорю, я не роблю цього через те, що я так гарно вихований. Або я говорю, якби я не був християнином. Християнин дійсності, він не може навіть таких слів сказати. Тому що в нього немає ненависті до іншої людини в серці. Немає. І він не може цього зробити. Не може. Тобто, і Святе Письмо говорить, ви не можете грішити. От гріх – це як бунт проти Бога, так. Це як протидія Богу. Святе Письмо визначає от стан християнства, це як стан, коли я вже не можу робити по-іншому. Тільки в любові, яку я відчув від Бога. Це Він за мене помирав на хресті Голгофи. Коли я не був достойний нічого, Він за мене все заплатив. Я в Його сторону плював. А Він любив мене. І коли оце відчуття, коли воно є, ти зовсім по-іншому починаєш реагувати на все. Толерантність не вирішує цих питань. Приходить така мить, коли люди просто втрачають все. Вони хватають каміння, вони хватають дрючки, вони готові робити що завгодно. І де та толерантність зникає? Це в певній мірі частина нашої вихованості, коли ми говоримо, я не можу сказати поганого слова до людини. Але настає момент, коли ми повинні, ще інша сторона нашого життя, ми повинні стати в захист істини. Дорогі мої, Біблія відкриває дуже чітко. Хто розуміє робити добро і не робить, тому гріх – це зло. От і все. Якщо я не стаю на сторону захисту правди, якщо я не стаю на сторону того, щоб робити це добро, ніякої особливої цінності я не уявляю. Добре, а... Що ви тоді порадили, скажімо,
нашим глядачам, якщо сказати так, що ну, толерантність має свої межі. До яких меж бути толерантними, а що робити потім, коли от те, про що говорять толерантними будьте, а воно вже переходить, має, що далі робити? От що брати каміння, от дехто там, ми казали, каміння бере, там ще щось палить, перевертає, перекидає, що нам робити, скажімо, глядачам? Ну, я хотів би порадити нашим глядачам, хто дивиться цю програму, хто шукає істини, хто шукає відповіді на свої питання, тому що кожний переживає ці моменти в своєму житті, коли втрачається це терпіння. Шукайте того, хто може його дати. Хто дає не тільки терпіння, дає довго терпіння. І хто робить так, коли тебе каменують, чи то на вогні спалюють, а в тебе уста говорять про благословення. Якщо ви знайдете цей стан, ви зрозумієте, що таке християнство. І тоді питання толерантності, воно щезне. Буде питання терпіння, довготерпіння. Да, толерантність я розумію як розуміння культури іншої людини. Так, от порозуміння. Саме. Порозуміння іншої людини. В її поведінки. Ми завжди говоримо, щоб зрозуміти людину, ну подивись на світ її очима. Ну, стань на її місце, подивися, чому він так зробив, чому от, так я трапилося. Я так розумію, що це і є, от, власне, оце, в цьому разі. Здатність подивитись да, очима оце іншої людини. Людство пішло далі, воно почало терпеливо відноситися навіть до содомії. Ми так називали раніше, я не знаю, чи зараз це взагалі популярно, чи про це говорять, чи не говорять, але людство стало терпеливо відноситись до гомосексуалізму, до одностатевих шлюбів. Людство стало терпеливо відноситися. А це про що говорить? А це говорить про те, що слідуючий крок в такого суспільства – небуття. Це доказано історією, якщо тільки втрачаються моральні цінності, коли цінність життя пропадає, коли пропадає бажання підтримувати і зберігати ці основні цінності, які Богом відкриті, а їх люди розуміють і сприймають. Це загальнолюдські цінності. Тоді настає момент, коли появляється провалля в житті людей. А тоді ми нічим не зможемо зупинити все, що відбувається. Єдиний вихід – шукати Господа, шукати Його любов, відкривати Його своє серце для Нього. Дякую, Володимир Аркадійович. Ну, а нашим глядачам ми можемо сказати, вам обирати, бути толерантними, чи, як каже Слово Боже, мати терпіння. І, напевно, так як ми почули, що все-таки справжня толерантність – це здатність, не виникає без Бога. Це однозначно. І в той же час не може приходити з під словом толерантність відсутність моральних принципів і відсутність оцінки, що таке мораль, добро, зло і гріх. Це я зрозумів з нашої розмови чітко і ясно. На цьому все. До побачення, до наступної зустрічі. І ми прощаємося з вами і бажаємо, щоб ваші проблеми, які в вашому житті, вирішились Божою допомогою. І може ми в цьому чимось допоможемо. До побачення. До побачення. Дякую.